Короче, їздив, катався. Постепенно что-то начало стукать. Вроде как слева. Потом понял, что точно слева. Жопу я вообще не рассматривал, потому что жопу я втулки в рессорах, все поменяв, подшипники поменяв, редуктор поменяв в полуосях, подшипники, да, я сказал уже, поменяв. Амортизаторы все поміняні, там просто ничему стукать, абсолютно. Спереди тоже вроде там все четко. Ну, рулеві там чуть-чуть люфтять, маленький люфт, но вони так стукать не можуть. Ну, два варіанти, думаю, шарова верхня или нижня. Нижня вроде типа, ну вона нова, блин, за 10 тысяч, щоб вона убилась. Верхня тоже вроде советская, хто на. Поліз, подергав туди-сюди. Видонкратив. А що ви думаєте? Да, ступичний подшипник. Ступичний подшипник. Я-то їх міняв летом ще на нові. Ну, виставляв, там тепловий зазор оставив мінімальний, не стукало нічого. Зараз почало стукати. Ну, я так підозрюваю, може, типа, ну, що нові вони трошки прикатались, не знаю, там. Може, говно, звісно, теж не поставив, без поняття. Ну, суть в тому, що, ну, люфтик був невеликий, я не скажу, що колесо прям тіліпалось. Ні, воно не тіліпалось. Ну, стук був. І от я ще навіть якби не виїхав, ну як я прийшов к виводу, що це точно ступічний був. Я коли видонкрачував машину, я її різко з донкрата упускав, і був щелчок, коли вона, ну, коли нагрузка, йшла нагрузка в цей момент. От. Я зняв буквально, ну, на пару градусів цю гаєчку довернув, щоб совпало отверстие під шплінт. Все, ту же саме провожу, ту же саму операцію з донкрата я... То есть выдонкрачиваю колесо полностью, резко бросаю, все. То есть цього щелчка уже немає. Я думаю, що зараз поїду, подивимося. Поїду, подивимося. Я думаю, що це було точно воно. І ще, кстати, буває косяк. Мало хто, ну, може обращають, може не обращають внимания. Погано видно, света нема. Болты крепления верхней оси к балке. 1, 2 на 17. Там по заводу должны идти контрпластины. Они должны фиксироваться, обжиматься, так как на маховику, там як на распредвалу. Ну, то есть фиксироваться должны ці болти. А от. Ну, у мене лично їх ніколи не було. Как бы, ну, должны бути. І бувало в мене пару раз, що ці болти чуть-чуть ослаблялись, особенно задній. І тоді, получается, верхній рычаг тук-тук-тук-тук починав об балку постукувати. Да, такий противний звонкий стук. Вот. Це раз. І ще один стук, який може бути, і на який я в житті б ніколи не подумав. Я покажу. Ну, теж, опять же, це мої недоділки, це мої косяки, тому що так робити не можна. Хоча, в принципі, по заводу тут ніяких фіксаторів не було. Отсюда не видно. Вот. Вот эти вот вещи. Болты ослабляются, 2. І починає об балку тарахтіть ця скоба, яка кріпить ось нижнього рычага. Я колись доїздився так, що у мене вони всі відпустились, навіть один тільки був не відпущений. Стука так противно. Це просто абзац. Вроді нічого серйозного, да? Все нове і вопрос, откуда появляється стук. Так що, такі варіанти стука на досугі, може хтось не може определити як варіант. Ну, наприклад, я... скоби кріплення нижнього рычага, я просто не мог знайти, що стукає. Ну, я ніколи б на них не подумав. Ну, вони отошли. Хоча там є шплінти, не шплінти, а ці гравіра, якби не должно відкручуватися. Ну, скоріше всього, просто треба на хороший фіксатор різьби збирати, і тоді все буде пучком. Ну, ось уже їздив 1005, мабуть, по 100, як я затягнув. Ну, все нормально. Так що такі діла. Ладно, зараз виїду, покажу, стукає чи не стукає. Ну що, ребятушки, да, нормально все. Вообще, стук абсолютно ушов. Їду по таких легеньких латочках, частих, так тук-тук-тук-тук, шуршить резина і все, абсолютно. Просто ноль. Вообще бомба. Бомба. Нічого не стучить. Я був прав.